Не поспішайте, вас знімають. Це камера відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Вона визначає, хто з водіїв перевищує швидкість. Далі інформація надходить до центру обробки даних Нацполіції. Нам приходить фотокартка з порушенням правил дорожнього руху автомобіля. Ми звіряємо відповідність номерних знаків на фотографії і в систему, що нам підтягнула. Ми бачимо, що нас співпадає. Ми формуємо електронну постанову. І вже вона пішла в загальну систему. Упродовж 3 днів постанову надішлють власнику авто, на якому вчинено порушення. Він має 10 днів на оскарження. Якщо ж за кермом був інший водій, то хто сплачуватиме штраф, вирішуватимуть особисто власник і порушник. Поліція це з'ясовувати не буде. Кожному громадянину, який має посвідчення водія, щорічно нараховується 150 штрафних балів. Відповідно, фактично це 3 порушення правил дорожнього руху. У подальшому, відповідно, якщо це понад 20 кілометрів, 255 гривень штрафу, якщо це понад 50 кілометрів перевищення швидкості, це 510 гривень штрафу. Поки систему тестують, водії не отримуватимуть жодних повідомлень про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих на відеокамери. Листи щастя почнуть розсилати із вересня, наголосила голова Нацполіції. Пілотний проект передбачає вивчення усіх технічних питань, які виникатимуть під час відеофіксації. Камери встановлять у столиці та на трасах. База опрацьовуватиме інформацію. Також ми дізнаємося, скільки правопорушень ми зафіксуємо упродовж однієї доби. Пілотний проект дасть можливість завершити розробку концепції відеофіксації. Наразі до тестування залучено 3 відеокамери – 2 в Одесі, 1 у Києві. За перших 6 годин роботи вони зафіксували порушень на 3 мільйони гривень. Підрахував очільник МВС. У планах відомства створити мережу, яка налічуватиме від 3 до 5 тисяч таких відеокамер по всій Україні. Наразі шукають інвесторів для проекту. Думаю, ми запросимо Міжнародний фінансовий інвестиційний банк, один із найбільших у світі, щоб він нам підібрав інвесторів для цього проекту. Цей проект на мільярди доларів по всій країні. У МВС сподіваються, що система фото- та відеофіксації порушень правил дорожнього руху повноцінно запрацює вже наступного року. Нововведення, на думку правоохоронців, передусім дозволять знизити аварійність на дорогах, адже статистика невтішна. Кількість ДТП цьогоріч зросла на 26%. Загинули 1,5 тисячі громадян, ще 15 тисяч були травмовані. Олеся Гурбик, Ігор Коркодим, UATV.